А жертвою цього нелюда став дідусь, з яким убивця ще хвилину тому приязно грав у карти. Картина, наче з фільму жахів, сколихнула селище на Київщині. По звірячому на той світ відправили 74-річного пенсіонера. Жорстока розправа сталася у його ж квартирі. Скривавлене тіло так і лежало серед розкиданої гральної колоди. Дивно, але усе цінне на місці. Та й слідів проникнення немає. Старенький, очевидно, сам впустив свого ката до помешкання. Як вийшли на холоднокровного вбивцю? Трагедія, яка пробирає до мурах. Мешканців Пісківки й досі кидає у холодний піт від страшної розправи. Їхній 74-річний односелець у власній квартирі став жертвою жорстокого душогуба. Кажу, є тут в кімнаті хто-небудь? Тишина. Я говорю, живий, є хтось? Тишина. Я заходжу в кухню, він лежить так ниць, ящик на голові, рука в крові вся, оце в крові. До помешкання Ніну Олександрівну попросила зайти дружина господаря. Те, що жінка побачила всередині, нагадувала якесь моторошне ритуальне дійство. Пенсіонер лежав у калюжі крові, засипаний гральними картами. А його жінка лежить в лікарні. Вона мені дзвонить: Ніна, зайди там, передай, щоб хтось приїхав, щоб забрали в мене речі. Карти лежали там на столі, і видно, вони як билися, ті карти полетіли і розлетілися по всьому полу. Налякана сусідка одразу викликала поліцію та медиків, але господареві вже нічим не змогли зарадити. Нелюд перетворив голову нещасного на суцільне місиво. У нього ж, каже, повністю пробитий череп. Він був, лежав голий до пояса в трусах, лежав нич до батареї туди. І вся спина синя була. Для мешканців чотириповерхового будинку це стало невимовним шоком. Всі знали діда Миколу. Безтурботний літній чоловік нікому не докучав. Тож кому він міг перейти дорогу? Шукати вбивцю довго не довелося. Копи одразу вирушили до онука загиблого, який мешкає поруч. Онук наніс дідові тілесні ушкодження. 74-річний чоловік загинув внаслідок відкритої черепно-мозгової травми. Ми відкриваємо двері, він стоїть і все в крові. Навіть не поскидав одежу, рубашка в крові, руки засохши в крові, от і випивши. Виявилося, що того фатального вечора онук прийшов до діда в гості. Чоловіки влаштували застілля і розважалися за картами. Але парубкові дуже не сподобалося, що старий почав вигравати, та ще й відверто з нього глузував. Онук не лишив дідусеві жодного шансу у цій квартирі. На першому поверсі накинувся на стареньку і кілька хвилин невпинно гамселив. Навіть коли бідолашний втратив свідомість, нелюд продовжував екзекуцію і добивав непритомного діда ногами. 36-річний кат навіть не заперечував, що вбив родича. Хоч Сергій і був налиганий до чортиків, сил вистачило, аби відпрацювати на дідові фірмовий прийом. Да, я його вбив, тому що це не людина була. У мене вертушка смертна. Чим наносив удари по голові? Руки, ноги. Свою вину визнаєш? Да. Сусіди чоловіка намагалися уникати, бо він часто кимось себе уявляв. Та вертушка смерті в нього, він цей начик сатани сказав. Заспокоїти Сергія могла хіба що бабуся. Коли жінка злягла в лікарню, він геть розпоясався. А дід же відповідав нащадкові різко, і вони постійно чубилися. Вона вже була до цього в лікарні. Перед цим вона була вже в лікарні. До цього інциденту. Можливо, як то було б і по-іншому, якби вона була вдома. Хоча родичам Сергій мав би ноги цілувати, він ніде не працював, сидів у пенсіонерів на шиї і безбожно пиячив за їхній кошт. Він спросив гроші, от що він хотів. А вони отримали пенсію. І вона забрала цю пенсію і поїхала в лікарню. І він прийшов, треба було гроші, а в діда цих грошей не було. І він же ж не вірив, що баба забрала, і він його товк. Невдячного ледацюгу вже відправили в СІЗО за вбивство рідного діда. Йому світить до 15 років за ґратами.